Ой, мій старий паркет скрипить, нічого тут не поробиш уже цей. Треба викидати. Та ні, друзі, поробиш. Значить, чому скрипить паркет ваш? Тому що, дійсно, від років уже пересох клей під низом, він трошки відпускає паркетини, і, звісно, він скрипить цей паркет. І для того є два варіанти. Перший варіант, про який всі знають, це переукладка цього паркету, він дуже затратний, дорогий і так далі. Але є ще другий варіант – це шприцевання паркету. Що ми для цього робимо? Ми беремо, просверлюємо дирочку, в цю дирочку вставляємо шприц з паркетним клеєм і заповнюємо щілини під низом пустоти цим паркетним клеєм. Ось і все, друзі. Клей паркетний застигає, кристалізується, скріпляє між стяжкою і паркетом, скріпляє пустоти, заповнює, скріпляє їх, склеює. І ваші скрипи, нічні, які вам на вуха давлять, вони просто зникають. Тому, друзі, користуйтесь. А потім ці щілини, звісно, потрібно підшпаклювати, зашпаклювати паркетною шпаклівкою. І все, і нема ніяких проблем.